Ходи. Це залежить все ж таки від насичення боїв на фронті. Це не від нас залежить. Ми готові їздити по максимуму велику кількість разів, але це теж треба розуміти, що це не звичайна машина, її теж важкувато возити. Напевно, найважче зберігати моральний дух. Тому що коли ти дивишся на такі важкі поранення, насправді дуже тяжко це все сприймати, якщо ти емпатична людина. А в нас в батальйоні більшість це емпатичні люди все-таки, які за покликом серця пішли. І тому, напевно, найтяжче тримати себе в руках, щоб цим не деморалізувати поранених.